Знаєте, яка найгірша помилка при виборі телефону для мами, тата, дідуся чи бабусі? Це крайнощі. Ми або віддаємо їм свій старий вбитий смартфон зі словами та їм просто дзвонити, або витрачаємо купу грошей на останню модель, функціями якої вони навіть не скористаються. Йоу, банда! З вами Васильков. Сьогодні ми розберемо 5 конкретних айфонів від старенького iPhone XR до нового iPhone 17 Pro та новомодного Air. Я скажу чесно, що з цього всього мотлох, що важка цеглина, а що ідеальний подарунок, за який вам будуть дякувати щодня, а ще надсилати вайбер-листівки на зразок зі святом обіймів, з Днем подяки чи бережи тебе Господь, сину. Принаймні так робить моя мама кожних 5 хвилин у Viber. А ще я дам вам відповідь на головне питання, скільки цей приємний подарунок для ваших рідних буде коштувати в Україні станом на кінець 2025 року. Тож, поїхали! І так, тут не буде телефонів на Android, бо як би сильно я не любив Samsung чи Pixel, але iPhone, як би там не було, з роками тримається значно достойніше в плані стабільності та надійності системи. Тож, хейтери, ваш вихід. Окей, почнемо з класики бюджету iPhone XR. І звісно, якщо говорити про бюджет, я міг би вам показати ось такий от мотлох iPhone SE, який у мене давно, але пошкодую вас та ваших рідних. Тож, iPhone XR. Багато хто думає, куплю батькам XR. Це ж iPhone і коштує копійки. І тут є як плюси, так і мінуси. З плюсів. Ціна – це найдешевший вхід системи Apple, де телефон ще буде телефоном. Також тут IPS-екран. Для людей з чутливими очима, хто боїться шиму, це досі топ. Очі не втомлюються, і якщо ви не в курсі, що таке той шим, то дивіться моє відео, бо я пояснюю. Так от, шим – це супер гидке мерехтіння екрану, яке на деяких смартфонах прям дуже інтенсивне і дуже виснажує та подразнює око. Тому, якщо не хочете бути як я, краще беріть з мінімальним шимом, якщо є така можливість. Мінуси. Він старий, давайте чесно, це телефон з минулого десятиліття. Камера по мірках та коментарях перших людей, які жили в епоху цього девайсу, достойно. А по мірках сучасної альтушки, такое. І з альтушками я погоджуюсь, бо тут така от малюсінька камера, тож вечірні фотографії онуків будуть розмиті. Але фотографувати свої теплиці, вулики чи вихвалятися вам, як зійшла цибуля, цієї камери з головою, особливо в даних умовах. Акумулятори в них вже вбиті, тож треба міняти. Але, хвала Богу, в Україні їх як грибів в Чорнобильському лісі, тож не паримось. Ціна такого беушного 5-7 тисяч гривень. Тож висновок такий. Брати тільки в крайньому випадку, якщо бюджет дуже обмежений, а ви хочете порадити вашу улюблену бабусю, якій треба тільки Viber, великий шрифт, а ще бачите її у локатор на випадок того, якщо вона не відповідає на дзвінки, а ви переживаєте, що вона не випила свої таблетки і де тепер її шукати. В іншому разі, забудьте. Лот номер 2 та 3. І я б сказав, битва титанів. 14 Pro Max та 15 Pro Max. Тепер переходимо до важкої артилерії. Чому Pro Max? Тому що батькам потрібен великий екран. Зір віком падає і доляться маленький екран. Це мука. І повірте мені, була б їх воля, щоб в телефоні був великий екран і клавіатура, як в комп'ютера, без сенсорних клавіш, вони б про це мріяли. Але Тім Кук не в курсі про ті фетиші сурових українців, тож маємо те, що маємо. Так от, 14 Pro Max – це зараз народний флагман. Перевага – екран 120 Гц. Все плавно, камера, космос, батарея тримає вічність. Проблема тільки в тому, що він важкий. Це хірургічна нержавіюча сталь. Якщо у вашої мами болить рука або артрит, цей телефон буде як гантеля. А ще тут вже по мірках сьогодення старий роз'єм Lightning, тобто зайвий кабель в домі. Ціна беушного 28-32 тисячі гривень. І це, я вам скажу, дуже серйозна сума. Адже більшість наших мамів-читачів не завжди стільки заробляють на місяць. Тож, якщо вони отримують такий презент від вас, думаю, обіймами і поцілунками ви не обійдетесь. Як мінімум ящик тушонок та закруток вам відправлять, а якщо повезе, то ще й мішок картоплі буде в комплекті. iPhone 15 Pro Max. Головний плюс. Титан. Він легший за 14-ку, реально відчувається. Тут вже не Lightning, а USB-C, тобто нарешті одна зарядка для всього дому і мама або тато зможе у вас позичати. А ще тут Action Button, яку можна налаштувати на одну дію, наприклад, увімкнути ліхтарик або подзвонити сину і своїй мамі. Я краще не буду про це показувати та розказувати, бо Viber штурмує і так досить плотно. А так, для літніх людей це кілер фіча. Ціна такого беушного та нового 38-45 тисяч гривень. Висновок. Якщо є гроші, беріть 15 Pro Max через вагу і Type-C. Але якщо хочете зекономити, то 14 Pro Max топ. Але попередьте про вагу. І тепер лот номер
номер 4 та 5. І я б міг сказати майбутнє, але насправді сьогодення. iPhone 17 Pro та iPhone Air. І я показав вам 10-ку, 14-ку, 15-ку. А що якщо ви при баблі і хочете шиканути? Не знаю, ви блогер там, моушн дизайнер, айтішник, ще би, а може приїхали з клубніки? Батьків порадити треба. Зараз на ринку хайп навколо iPhone 17 Pro та iPhone Air. І якщо ви дивились моє відео про порівняння iPhone 17 Pro, Air та S25 Ultra від Samsung, то ви в курсі, хто тут батя. Але якщо ні, то iPhone 17 Pro – це монстр потужності, неймовірних камер, менше гріється, хоча в наш суровий український час перегрів у відсутність тепла чи електрики – це більше плюс, ніж мінус. Постав в карман і грієшся. Ха-ха. Не смішно. Проте корпус фігня, адже це алюміній, легко царапається. Як впаде, то вмятина буде, дай Бог. Екран розбити просто ізі. Та і чи потрібен мамі процесор, який запускає ігри рівня PlayStation 5? Навряд чи. А для вайберу і листівок з котами, і 14 Pro буде достатньо. Тому головний мінус – це ціна. Адже для задач подивитися YouTube і погоду, або скинути вам якісь древні мемчасів однокласників – це оверпрайс. Якщо бути конкретнішим, ціна на новий стартує від 60 тисяч гривень. iPhone 17 Air. Ось це цікаво. Це найтонший iPhone, а ще тут титан. Він міцний, красивий, ультралегкий, тобто артрит подякує або принаймні не насварить. Якщо ваша мама носить телефон у маленькій сумочці чи кишенці, це мрія. Він стильний, легкий, статусний, але він коштує як крило літака, а батарея там менша, ніж у Максів. Хоча з оцим павером, який коштує теж немало, ситуація з батареєю буде ще краще, ніж у 17 Pro Max. Висновок. Купувати 17-ту серію батькам варто тільки тоді, якщо ви хочете зробити супер дорогий подарунок, щоб усі сусіди заздрили, а ще ваш фінансовий статус реально це дозволяє. Повірте, в плані грошей наші батьки достойні більше, ніж новий iPhone, планшет чи сумочка. До речі, для тих, хто дуже мріє подарувати iPhone мамі, татові, бабусі чи дідусеві, але грошей у вас немає, я подарую вам свій 14 Pro Max, а ще ось цей Apple Watch. Це не буде якийсь галімий конкурс на коментарі чи лайки, як це люблять робити блогери. Ні, це буде ось так. Я люблю інтелектуальних людей, тож від сьогодні у кожному моєму випуску буде пасхалка. Хто першим її розгадає та напише в коментарях, я подарую ось цей iPhone 14 Pro Max, який ну прям в ідеальному стані. Ну а другому коментатору подарую ось цей Apple Watch. Випусків може бути 4, може бути 6, тож будьте уважні. Давайте підсумуємо, який з бюджетних айфонів обрати рідній людині, щоб не прогадати. Бюджет студентський до 7 тисяч гривень, iPhone XR. Але шукайте з живим акумулятором. Повірте, в цій ціні це краще, ніж дешевий Android, який зависне через місяць, і конкурентів для iPhone тут немає. Якщо ваш бюджет золота середина, а саме до 30 тисяч гривень, тоді iPhone 14 Pro Max ідеально. Ідеально для тата, у якого великі руки, які потребують великий екран, надійна батарея, а ще важкий. Зможе відбиватися від всяких любителів приставати до мужиків. В наш час це актуально. If your budget premium турбота, тоді iPhone 15 Pro Max. Найкращий вибір для мами через меншу вагу, гарний дизайн, кнопку дії та USB-C. А тепер бюджет заробітчанка з клубніки, iPhone 17 Pro та Air. І тут я порадив би залиште його краще собі, батькам краще купіть 15-ку, а на решту грошей путівку в санаторій. Повірте, вони оцінять це більше. Важливий нюанс. Вже раз купили один з айфонів, то налаштуйте телефон, збільшіть шрифт, увімкніть спрощений доступ та підпишіть їм iCloud. І пам'ятайте, телефон – це лише залізяка. Ваша увага – ось справжній подарунок. І повірте мені, в житті було багато моментів, про які ви не пам'ятаєте, але в які ваші батьки були готові віддати вам останню копійку, лиш би ви були щасливі. Тож цінуйте батьків, поки вони живі. Ну а тепер, для тих, кому усе зверху здавалось водою, а я знаю, що такі є, показую усі камери в порівнянні для того, щоб тато міг поняти, чи якісно фотографує телефон кабанчика, якого він грохнув на охоті, ну або рибку, яку вчора зловив. А також температуру кожного, щоб знати, який може підігрівати ваш карман у депресивний вечірній блекаут. Ну і звісно, ємність та час роботи від батареї. Ну а це був ваш Васильков. Всіх люблю, поважаю, обіймаю, але не прощаюсь. Бережи вас Господь, мої любі українці.